Доброго мирного дня вам. Щось нападало. Сьогодні друга загадкова на какаду. Читаю вашу переписку. Гравці скручують повністю колесо і отримують лише 50 приманок загадкової. Нам потрібно 100 приманок. Закрить подію. Весела математика в цій грі. Точніше, математика абсолютно відсутня. Як і математика, так і логіка. Дякую всім за приманки. Заходжу в гру дуже рідко. Якась проблема. Вчора додаткова подія на Колорадо. Абсолютно ніякі нагороди, якщо перші пакети. Доцільності немає. Абсолютно. Абсолютно доцільність відсутня. Грати ту подію. У вас, як і в мене, в багатьох Колорадо дерево повністю прокачане. І ті жетони абсолютно не потрібні, які дають. Минула подія. Забрав передостанню. Для останньої в мене не було 4-го рівня. 14 зірок, одна попадалася, другу спеціально вже не ловив. Так як знав, це нічого не дасть. Нема 4-го рівня і немає ліцензії. Тому останню ніяк не міг забрати. Але в рейтинг 1000 втропив. Це вже велике досягнення. Рейтинг 1000. Які у нас тут приманки? Знову жетони одні тільки дають. Так, жетони тільки одні. Не збираюсь зовсім грати сьогодні подію. Грати маю на увазі крутити колесо. Навіть пробувати не буду. Читаю, ви пишете. Не дуже щастить. Так само знаю, це колесо, така справа. Відсотків 90. Не пощастить. Навіть та вудка. За приманки взагалі нічого не кажу, так як приманок не вистачить. Так, зрозумів, нам бінго дають за любу приманку, яка перший вилов, відразу нам бінго дають за цю рибу, за вилов риби.
На малому аккаунті на 4 рівні також даються бінго, так дошки немає. Постає питання: власники гри, ви хворі на голову, для чого ви даєте бінго, якщо навіть немає цієї дошки бінго? Що з цим бінго робити? Абсолютно хворі на голову. Можливо, добавлять дошку бінго, але було неодноразово бінго або щось було, а воно було взагалі недоцільно. Що у нас тут? Дають нагороди за отримання приманок. Одне тільки підбадьорює, це вистачає жетонів. Але мені вистачає тільки на нові приманки, більше не вистачає ні на що. Коли там вже в мене буде ще одна ліцензія? Основна подія. 2000 дають в останній коробці. І до цього що ми маємо? А маємо таке. Жетонів непогано так дають. Різнобій приманок різних. Така медалька. Ластівка з місяця. А там якийсь медведик намальований. 800 зірок потрібно наловити. Тут 250 зірок. От були б ці завдання такі. 13 зірок і все, більше нічого. Були б всі задоволені в грі. Зловити 13 зірок і все. 13 зірок можна зловити навіть без вудки, без ліцензії. Де брати приманки? Жетони не з'явилися. Приманка аж хто зна де знаходиться. Як можна так дістатися? Абсолютно нереально дістатися. Колись в нас було 2 чемпіонати при загадковій приманці. Один звичайний чемпіонат, другий чемпіонат з нагородами. Зараз і того немає. Якісь отвори. Потрібно зловити срібна коала. То не медведик, а то коала зображена. Поїхали. System override. Initiated frequencies aligned. Human emotion. Потрібно хоча б з чогось стартувати. Only rhythm remains. Джордж, The high-tech. ти який там сильний будеш гравець? Minimal protocol. Where chaos becomes precision. Досить сильний. Мабуть, у всіх локаціях прокачана дуже добре. Ми з вами граємо на цій локації з самого початку. У всіх відносно нові. Умовно всі приманки прокачані.
А чому ти просиш? У нас десь серія є. Чому ти просиш? Чому ти просиш? Я серії поки ніде не бачу. Просиш просто просити. Ти досить старий гравець. Досить старий. Можеш спокійно грати. Бонус для змагань в тебе дуже малий. Одна коала є. Друга коала. Є, мабуть. Дають приманку. Кулька за щось прилетіла. Дали приманку. Супер. В квесті є приманка одна. Це можна так дотягти. Можна спробувати дотягти. Не можна дотягти, а можна спробувати дотягти. Що за зависання відбувається? Також всім глядачам, коментарям хочу виразити свою подяку. Велике вам спасибі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Приємно ви дивитесь. Ти мене навіть вчора здивував, написав: я зробив тобі натхнення продовжувати цю гру. І це не один гравець мені каже. З одного боку мені це приємно чути від вас таке, що я якось вас знову налаштовую на цю гидотну гру. Хоча в той же час я ж абсолютно не граю. Абсолютно не граю. У мене завжди приманок немає. Немає де їх брати. Результати, показники в мене майже завжди ніякі. Так як граю мінімально, що можна тільки грати. Мінімально. Але все одно приємно. Не знаю, як я вас можу налаштовувати на гру. Абсолютно не знаю. Можливо, щось показую. О, приманка впала з цього пакета. Можливо, на моєму прикладу ви якось бачите, де можна якось грати, дивлячись на мою гру. Ви, можливо, десь щось бачите, де можна якось грати, там підіграти і якось грати в цю гру. З одного боку мене це радує, так. Що саме я вас надихаю. А з іншого боку, ну на що я вас надихаю? На оцей жах? Це ж жах, не гра. І всі ми з вами прекрасно це знаємо. Особливо оця нагорода. Супер нагорода. Ловити 15 зірок і отримувати оцю нагороду. Супер нагорода. На що в нас тут? 104. І ось, знову ж таки, після 250 рівня у вас будуть такі суперники. 72 мільйонів сила, 400 рівень. І інші також не слабкіші будуть суперники. Це у вас буде чекати після 250 рівня.
І ось такі постійно у вас будуть суперники у викликах. Це буде норма. Всі топ-гравці будуть з вами. А що у нас додаткова подія? Використати всі підсилювачі. Хоча б вже б давали б загадкову приманку за останню. А так в останні звичайні приманки. До чого там звичайні ті приманки? Поки що загадкову ловити не буду. Почекаю суперників. Можливо, підбереться якийсь виклик, там де можна буде виграти той виклик. І тоді вже загадково буду ловити. Якщо б у мене було багато загадкових, міг би так ловити направо-наліво. А так у мене 3 загадкових, плюс, можливо, ще пару впаде. Буду грати мінімум в цій події. Можна було б спробувати крутити колесо, але там щось цікаве і корисне викрутити, шансів має мінус 100%. Тому краще я залишуся з тими перлинами, що маю на даний момент, і буду більш-менш спокійно, впевнено грати. Ті перлини, які маю, можу вудки підкручувати, можу ліцензії підкручувати і якось більш-менш триматися на плаву. А так піти в колесо, спустити на повітря перлини і потім сидіти ні з чим. Це не моя стратегія в цій грі. Я краще буду мати мінімум в подіях і всьому. Але якось більш-менш. І ще одна загадкова. Дивіться, як вони нам загадкові дають. Це сьогодні якесь свято. Сьогодні якесь свято. Є в мене там вже прохід, немає проходу. Одна всього, одна коала в мене. Зловити будь-який тип. Це маю 3 штуки коали. 3 коали потрібно ловити. І всі незвичайні потрібно ловити. Це буде жахливо, як тяжко зробити. А це що тут? Зловити. Це зловиться, до цього не буде. Буду подію грати сьогодні дуже довго. Буду чекати. Та й краще всього дати виснажитися іншим гравцям на початку. Так як я вчора повернення легендарної грав. Вже на другий день. Великий турнір більш-менш спокійно пройшов. Можливо, і зараз цю загадкову так буду грати аж завтра. Пішли в битви, сходимо. Якийсь довгий підбір. Шукають топів.
Як гарно дивиться 11 рівень звичайної. Дивно так. У мене завжди були 9 рівні. Так як заморожував завжди звичайні на 9 рівні. А так дивися, 11 рівень звичайної. Абсолютно незвично виглядає. Мабуть, не буду і пробувати, або спробувати. Спробувати. 35. Непогано. Непогано. Стосовно того, я вам казав, є ймовірність цього пакету за перше місце випаде загадково. Дивіться, тільки про це балакав і вона випала. Це в мене вперше вона випала так. А ви мені скільки писали, не випадає. Згоден з вами, не випадає. Скільки грав, скільки років грав, і це перший раз випало. Як бачите, випадає. Але це потрібно пару десятків разів взяти перше місце, і тоді випаде загадково. Ніколи за нею не ганявся, так як посилювачі дорожчі мені завжди були. Хоча, можливо, потрібно взяти до уваги і так пробувати загадкові. Хто тут? Які тут суперники? До 250 рівня можна було 3 приманки дістати в події загадкові і втрапляєш в рейтинг 1000. Зараз цей номер вже не пройде. Зараз, маючи 3 приманки загадкові, в рейтинг 1000 не втрапити. 41. А ліцензії в мене немає. Рекорд навіть перебив. Не дали перше місце все одно взяти. Зікофат якийсь. Ліцензія для змагань хороша. На цій локації всі знаходяться в однакових умовах, абсолютно всі. Так як почали грати в однакових умовах. Почали грати в подію з нуля на рівні з усіма. Два рази потрібно перше місце взяти, не так багато. Добре, серій немає. Взаємно вам всім, хто бажає мені хорошого, з ким переписуюся, в коментарях. Взаємно вам також бажаю всього хорошого. І в житті, і в цій паскудній грі також. Жевріє якась надія. Ця гра якось зміниться до кращого. Жевріє.
Але ця надія майже відсутня. Шанси на дійсність по тій причині, так як і в реальному житті. Всі надіються на найкраще, але цього найкращого ніколи вже не буде. Так само і в цій грі. Буде все тільки погіршуватись. Ця міфічна в мене так непогано ловиться. Хоча в дереві не прокачано. Додаткова подія забралася. Ну от як показує гра, коли граєш з такими суперниками, як і сам. Коли сила майже однакова, і грати можна якось вигравати. А коли попадаються рівні 400 плюс, грати майже неможливо. В самій події приманку дістати абсолютно нереально. Раніше її якось ставили десь друга і третя коробка була. Зараз 5-та коробка загадкова. Це так, або колесо, якщо не накрутиш, або не заплатиш гроші, загадково не дістати. З наживкою навіть не хочуть рекорди йти. Навіть з наживкою. Коала якась. Посейдон. Не вистачає мені цієї на прокачку. 3 приманки не вистачає. «56». Немає доцільності змагатися. «291 рівень». Досить добре прокачаний аккаунт. Дуже добре. Так, ну що, закрию вже ці битви. Також наглядний приклад вам був, дали за цей пакет загадково. Так що можна все-таки. Падає він з цього пакету. Яка доцільність чого шукати, не знаю, але падає. Також вперше це побачу. 42к плюс. Рідкісно, це дуже вже багато. Другий суперник знайомий. Знаю, сильний. Тут потрібно ловити як мінімум 82к. 84, непогано. Можна спробувати. Перше. 14. 88. Ні, пробувати нема доцільності ніякої.
Який в тебе рівень? Бето. Це в мене колись однокласник був. В нього нікнейм був Бедо. Бедо. Інколи згадую його. А яка твоя доля склалася, Бедо? Так, добре. Такі справи будуть на даний момент.